Символ фестивалю лемківської культури – ватра. Цього року його запалювали військовослужбовці та їхні рідні. Один із них – Лев Мончак. Він батько та дідусь бійців. Чоловік народився в селі Лабова на Західній Лемківщині. Леву було 10, коли його сім'ю депортували. У дорослому віці чоловік знову побачив рідне село, а потім написав про нього книжку. Їдемо через моє село, я приїжджаю, кожного шофера зупинився, він каже, тут не можна. Я кажу, ну моя хата там, от, видиш, моя хата стоїть. Ну він зупинився так, я вискочив, не чуючи них, підбіг до своєї тої хижі, так. Не то плакати, не то радуватись. На фестивалі зібрали з Лемки з різних областей України. Юлія Кулик приїхала з Києва. Її родину в 1945 році депортували з Лемківщини на Сумщину. Про те, що має лемківське коріння, Юлія дізналася кілька років тому. Я приїхала на цей фестиваль, тому що я лемкиня, тому що мене покликала кров, і тому що я захотіла нарешті потрапити сюди, відчути цю атмосферу. В селі, де ми жили, це село Ярославець Сумської області, родини лемків називали поляками. Ну, і ми знали типу, що ми з Польщі, але ну, не знали самої передісторії, тому що коли моя мама запитувала про бабусю, ну, що сталося, ну, хоча б якусь історію розказати, вона завжди плакала. Марія Лещишин приїхала з Тернополя. Вона родом із села Одрехова Сяноцького повіту. Їй 85 років. Що згадується, пісні старі, як співали. У нас були домики такі, як коробочки дерев'яні. З надвору були доскою оббиті, там був ще рубчик, і мальовані жовтим анулінової фарбою. Ото я запам'ятала добре. Під бляхою хата, хлів і стодола, що було під бляхою, криниця і вітряк. На фестивалі виступали фольклорні колективи, свої вироби демонстрували народні умільці. Господині пригощали гостей лемківською стравою киселицею. Вироби майстрів та книжки продавали на благодійному аукціоні. На потреби 36-ї бригади морської піхоти змогли зібрати 66 тисяч гривень, розповіла директорка музейного комплексу «Лемківське село» Віра Дудар. Ми поміняли суть фестивалю, бо суть нашого життя помінялася. Війна в нас. Дуже багато хлопців, справжніх хлопців воює за нас. Дуже багато лемків воює, дуже багато полягло. І ми вшановуємо їхню світлу пам'ять і зробили наше дійство благодійним. 36-та бригада морської піхоти, як ми з Божою допомогою зберемо їм на генератор. Там служать наші лемки. Там служить чоловік нашої працівниці Світлани Кобильняк. А ми подумали, ну а хто поможе, як не свої? Окрім цього, діяли дві фотовиставки. Одна із них – обличчя Лемківщини. На ній представили старі світлини лемків. Фото зібрали під час наукових експедицій. Інша виставка – лемківський цвіт в обороні України. Це фото бійців, які захищають Україну, а також тих, хто віддав своє життя на війні. Соломія Струс, Оксана Галіяш, Василь Панчук. Суспільне новини, Тернопільщина.